Доброго інформаційного дня, кажемо глядачам 5-го, четвер, 6 червня. Я вітаю всіх колег з Днем журналіста. Нас називають акулами пера, нас називають четвертою владою, нас називають псами демократії. Я дуже сподіваюся, що журналістика і українська журналістика і далі буде спостерігати активно за подіями, які відбуваються в країні. І якщо, скажімо так, події будуть розвиватися не в тому напрямку, журналісти обов'язково, причому синхронно і об'єднано, скажуть своє дуже потужне слово. Тепер трішки анонсу. Сьогодні Верховна Рада знову буде продовжувати розглядати правки до законопроекту про тимчасові слідчі та тимчасові спеціальні комісії. Обіцяють сьогодні ці правки дорозглянути і проголосувати документ. Є сподівання, що Верховна Рада таки підтримає цей документ, але все залежить від того, наскільки народні депутати сьогодні взагалі зберуться в парламентській залі, тому що активно триває виборча підготовка поки що, дочасні парламентські вибори 21 липня. Липня ніхто не скасував. Ну і сьогодні відбудеться оголошення вироку. Зараз знайду у мене анонси. Ні, знайду трішки пізно. Сьогодні у справі вбивства Катерини Гандзюк буде оголошений вирок. Підозрюваним, я нагадаю, що вони визнали свою провину. Це відбудеться о 14 годині. Ми будемо транслюватися наживо. Ну і дуже активно розгортаються події довкола вчорашнього засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. Леонід Кучма трішки розповів, про що домовилися. От давайте, до речі, надамо слово другому президенту. І він же, керівник тристоронньої контактної групи, нагадаю, Володимир Зеленський повернув його у цю групу. Прошу. До 19 числа повинна група розробити такі пропозиції, ми повинні 19 числа затвердити. Обмін військовополоненими чи незаконно затриманими людьми. Скільки на скільки і так далі. В тому числі піднімались проблеми наших моряків. Перше, домовилися не тільки обозначити час, коли починається, так сказати, режим тиші, а розписати всі механізми, які забезпечують цей режим тиші. Там плод до того, що не стріляти, як кажуть, відповідь, певно, записане буде. Ну, питання станиці Луганської. З 10 числа, можна сказати, ми сьогодні об'явили режим там тиші. Тобто 7 днів не повинна працювати зброя. Олег Іваненко, рекордсмен світу з паралімпійського плавання, а також депутат Київської обласної ради на гостях. Пане Олеже, доброго ранку. Доброго ранку, українці. Вас зі святом, четверта Дякую. Влада. Ну, будемо намагатися виправдовувати свою назву, в тому числі і пси демократії. Пане Олеже, звертаюсь до вас як до представника влади Київської обласної ради. От як вам вчорашні новини з Мінська? Як вам домовленості не стріляти у відповідь? Причому ці домовленості хочуть прописати? Ну і найголовніше, до 19 червня повинні прописати, скажімо так, новий порядок співпраці з окупованими територіями і скасування блокади економічної. Досить все контроверсійно, але коротко скажу так, домовленостям так здачі українських інтересів – ні. Розшифруйте. Домовлятися, не стріляти можна, але спочатку та сторона має перестати стріляти. Я впевнений, що українські військові стріляють лише у відповіді. І ну, тут у мене немає жодних сумнівів. І якщо та сторона, Російська Федерація, перестала обстрілювати українську територію, я думаю, що це буде перший крок. Наші так само погодяться на ці умови. Далі степ-бай-степ. Почати треба з цього. Що скажете на ідею відновити торгівлю з окупованими територіями? Ви пам'ятаєте, власне, як вона припинялась? Була істерика, були крики заробляння на крові, і в цьому всьому звинувачували попередню владу. Я пояснюю, я коли закінчив університет АСМО, мене вчили, що потрібно робити з Російською Федерацією. Мені казали, що з Російською Федерацією не треба нічого робити, від неї потрібно захищатися. Нам треба робити все, щоб захищатися від Російської Федерації, і наш основний фронт всередині країни. Побудова сильної країни, економіка, в тому числі соціальна сфера, за яку я відповідаю. І я нагадую нашому новому президенту, пану Зеленському, який ще не приступив до питання людей з інвалідністю, воно категоричне, важке. І, щоб, можливо, він не знає, що людина з інвалідністю живе за межею прожиткового мінімуму на 1400 гривень. І це критично. Що скажете про торгівлю? Все-таки повертаюся з окупованими. Я кажу так, що коли припиниться вогонь з обох сторін,
коли почнуться, ну, дійсно перемовини конструктивні, то, можливо, до цього питання можна буде підійти. Я думаю, що це поки що зарано говорити про ці питання, бо в мене таке складається відчуття, що нас системно, плавно підводять до того, щоб ми були морально готові, що будуть домовленості, потім ще й більш серйозні поступки на користь Росії. Не впевнений, що я на великі поступки особисто готовий з Російською Федерацією, якщо це стосується здачі українських інтересів. Ну, от, власне, нам теж, до речі, дуже цікаво, чому такий гарний настрій. Вчора в Мінську був у Бориса Гризлова, представника Російської Федерації. Про це будемо говорити в 13-й годині. Олеже, а тепер, до речі, от ви зачепили дуже велику, скажімо так, болючу тему. Це ставлення до людей з інвалідністю в Україні. Я розумію, що оскільки Володимир Зеленський, президент, він багато в чому чистий аркуш, це буде залежати від того, його ставлення до певних сфер, хто буде біля нього, хто буде йому радити, підказувати і спрямовувати. Ви бачите таку людину, яка буде працювати в цьому напрямку? Ну, дивіться, ми ратифікували ж конвенцію по правам інвалідів, людей з інвалідністю у 2009 році. Поки що її виконання під великим питанням, там деякі кроки ми зробили, інклюзивна освіта, то по доступності вирішені питання, але великий пласт питань, які не вирішені, до яких навіть ще поки що не приступили. У мене було величезне сподівання, що нові політичні сили, які заходять на сьогоднішній день в парламент, їм цікава ця тема. Я з цією темою звернувся до Святослава Кручука, «Голос», і вчора мав останню з ним розмову, я більше на цю тему з ним розмовляти не буду, тому що його команда мені 2 тижні морочила голову, після цього сказала, що прохідні частини в них всі зайняті, а з приводу мажоритарного округу вони віддали мій округ, 97-й в Броварах, 2 депутату Верховної Ради, ну такі нові обличчя. А от з приводу моєї інвалідності, Слава сказав, що він поважає мою інвалідність, але вважає мене емоційно нестійким, і тому, можливо, не вартим потрапляння в парламент. Потім вибачився, правда, і пропонував мені перший номер замість себе. Він, знову ж таки, я на минулому ефірі казав, що, мабуть, що не зрозумів, чому я до нього прийшов, і що мене не цікавлять посади, і точно не маю бажання займати чиє місце, тим паче його. Я відмовився, я піду на свій округ, я буду обиратися від наших виборців, в тому числі від людей з особливими потребами, з інвалідністю, тому що, ну, от я 25 років на цій штуці катаюсь і точно знаю, що робити, як робити, і розумію проблематику. І точно знаю, що ситуація досить критична, і тому додатково звертаюся і до пана Зеленського, щоб він, ну, можливо, не першочерговим, бо в нього, мабуть, дуже багато справ, хоча в своїх 100 днів про це питання поставив нарізним каменем, тому що минулого року я під парламентом і позаминулого року провів 2 тижні на морозі лише для того, щоб потрапити в громадську раду при комітеті міністрів, лише для того, щоб подати свої пропозиції про систему реабілітації в Україні, про доступність, про транспорт для людей з інвалідністю, про соціальне забезпечення. А якщо потрібно буде, і коло Зеленського будемо вимагати вирішити. Ну, маєте, пан президент так само має зрозуміти, що людина в країні, цивілізованій країні, не має права знаходитися не просто за межею бідності, а поза межею прожиткового мінімуму. Тому що прожитковий мінімум для здорової людини там десь 2-2,5 тисячі гривень. А людина з інвалідністю, ну, вибачайте, трохи має більше потреб, трохи має більше складнощів, трохи більше має індивідуальних особливостей, які, ну, таким чи іншим способом вимагають більше ресурсів. І, ну, треба зрозуміти, якщо ми відповідальна країна, ми маємо відповідати як країна перед своїми громадянами і нести свої соціальні зобов'язання перед самою незахищеною категорією в цій країні. Це я вам відповідально кажу, що людина з інвалідністю в Україні, Україна найнезахищена. За цих 5 років, що минуло, щось змінилося з точки зору не тих людей, які щось роблять і багато чого роблять, тому що от ви багато чого робите для людей з особливими потребами, а з точки зору держави? Ситуація все одно свідомо змінюється. Ми, в тому числі, активні люди з інвалідністю, змінюють це уявлення про людей з інвалідністю. Їх дуже багато, набагато більше з'явилося на вулицях, в суспільстві, тому що вони виходять не завдяки, а в супротив умовам, долають ці умови і показують результати, і паралімпійці, і в соціальному активному житті. Я вам вже сказав, що деякі зрушення є, і така прогресивніша реформа відбулася при Марині Анатоліївні Порошенко, це інклюзія, і діти пішли в школу, в звичайну школу, бо ще там 5 років назад, до Революції Гідності, мені крутили у скроні, яка інклюзія, куди ті діти підуть, як з ними працювати і так далі. Зараз вже створені відповідні кімнати, набираються фахівці, створені
приїжджайте в моє місто, я вам покажу пантуси кругом зроблені в школи, от дороги ми вже робимо інклюзивні, з транспортом працюємо, ну тобто створюємо доступне середовище. Ще не все вдається, але процес іде. Але коли я кажу про те, що базовий рівень забезпечення людини з інвалідністю має бути забезпечений на достойному рівні, щоб вона могла мати можливість достойно вдітися, достойно харчуватися, ну це не можна зробити на 1400 гривень. Ну спробуйте, я пана Зеленського запрошую, я пробував, я прожив аж 16 днів мені вистачило, це по самому мінімуму, а далі вакуум. То якщо в нього є бажання, він може зі мною разом спробувати розподілити ці кошти на всі 30 днів і порухатися зі мною разом на візку. Які проблеми? Тобто я йому компанію создам, як то кажуть російською мовою. Але якщо так трапиться, що в наступному парламенті не буде представника, який би захищав інтереси людей з особливістю, але ну ми завжди моделюємо, на жаль, в нашій країні треба моделювати найгірший варіант, а сподіватися на краще. Якщо так трапиться, що не потрапить ніхто в парламент, як ви будете? Я ж залишаюся. Ми ведемо активну громадську діяльність. У нас велика громадська організація, яка робила найбільші громадські проекти в Україні, і останні Євробачення ми забезпечували по доступності. Ралі проводимо, ну, багато заходів. І в будь-якому випадку питання, інтереси найнезахищеної категорії ми будемо відстоювати. Тут навіть не сумнівайтеся, я ж нікуди не дінуся. Я про це не розмовляю, але все одно в активній політиці я буду залишатися і буду робити все від мене залежне, тому що я точно знаю, як це робити і що треба робити. Я там можу швидко перераховувати, що потрібно вносити зміни в комітети доступності для того, щоб дати їм повноваження. Я швидко можу казати про те, що треба добудовувати реабілітаційний центр, бо забрали у нас в Криму найкращий реабілітаційний центр, його треба зробити, щоб він почав працювати у нас в Україні хоча б один по реабілітації. Автомобілі. Дайте пільгове розмитнення. Людина з інвалідністю не просто дайте даром автомобіль. Дайте йому дешевше розмитнити. Не заробіть на людині з інвалідністю. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це ж комплекс питань, які дуже легко вирішуються, які не потребують додаткових коштів, але цим питанням треба займатися. Перша особа в тому числі має цими питаннями займатися. Принаймні, ми повинні задавати тон. Олеже, коли ви кажете, що ви активний в політиці, ну я взагалі, коли дивлюсь на вашу біографію, я б взагалі сказала, що ви просто активний. Таке іноді складається враження, причому це не комплімент, що у вас 26 годин на добу і що ви не можете ані року прожити без рекорду. Насправді, у мене дуже багато часу, який витрачаю на себе, але в той час я витрачаю для того, щоб думати. Все залежить від того, як ви розподіляєте свій час, яку ви набираєте команду, а команду у мене надпрофесійних класних людей, яким ти делегуєш повноваження, і тоді ти тільки розставляєш репонентні цвіточки, кажеш задачі, і вони всі ці виконуються задачі, і все рухається. От, незважаючи на те, що я і продовжую займатися професійною юридичною діяльністю, нотаріус, в минулому році один з найкращих нотаріусів України, найбільше нотаріальних дій, громадська діяльність, рекорди, депутатство і так далі, але у мене досить багато часу і на вільний час, тому що ти маєш так розподілити свій час, ти маєш, це найдорожче і найголовніше в житті, це час, і він має у тебе бути настільки під контролем, щоб, незважаючи, ну, багато людей виконують ще більші завдання, ну, у президента Сполучених Штатів, ну, на весь світ, наприклад, завдання, він все одно все встигає, да? І вільний час у нього залишається. У нього більша команда, ніж у вас, я так думаю. У мене не гірше, я скажу так. Щодо команди, до речі, от 2017-му у вас був рекорд з триатлону, дистанцію у 228 кілометрів за 35 годин. Минулого року ви переплили Босфор, причому вперше це зробила людина з особливими потребами. До речі, я добавлю, вперше це зі здоровими людьми в одній зв'язці, тобто умови були прописані для абсолютно людей, не маючи жодної інвалідності, це треба було вкластися в час для здорової людини за 2 години. Я це подолав дистанцію за 1:51, вклався в час, отримав диплом на рівні з абсолютно здоровими хлопцями і дівчатами. Але Босфор – це 6,5 кілометрів, плюс-мінус. Ну, якщо трішки, скажімо так, відкине, то трішки більше. Але зараз ви цього року замахнулася на Ла-Манш. Це 32-3 кілометри. Це в 5 років більше.
Ну, ви ж, я думаю, впевнені, що я все в житті роблю виважено, і тому такі маю успіхи. І, власне, тому це не просте, а спонтанне рішення взяти і спробувати щось неймовірне. Для цього відбувається дуже серйозна, довга і глибока підготовка. У мене зараз на підготовчому етапі десь до 100 кілометрів на ручному велосипеді, хендбайк, кожен день тренування. Це великий об'єм тренування, який дозволяє розраховувати на успіх в справі, яку в цьому житті, в цьому світі ще ніхто з травмою, такою серйозною травмою, не робив. От, ну і ми готові зробити так, щоб ще раз Україною в світі пишалися. Коли ви розпочали тренування і, власне, скільки вони будуть тривати? Які зараз успіхи тренування? Тренування тривають вже 20 років, я постійно в системі тренування, ніколи не виходжу з тренувань. Я запрошую вас на відкрите тренування десь за 2 тижні, це буде відбуватися в неділю, ми визначимося точно з датою, ми будемо перепливати Київське море, це 12 кілометрів, ви побачите, як це буде відбуватися. До речі, у мене я долаю цю дистанцію на спині, тому що у мене не працюють пальці, кісті рук. Не працюють ноги, і тому для того, щоб не втрачати орієнтир в просторі, коли я пливу, наді мною хлопці мої на такому шесті тримають український прапор, я фактично пливу під ним, постійно бачучи лише його. А вночі, коли ми будемо долати Ла-Манш, ми його будемо долати в тому числі і вночі, тому що це десь приблизно, за нашими розрахунками, 20 годин, ще там будуть такі світящіся маячки на цьому прапорі. От, їжу подають на шесті так само, водичку подають. І через 2 тижні, я вас запрошую, ви зможете на Київському морі це побачити, коли ми будемо перепливати Київське море. В порядку тренування, десь приблизно 12 кілометрів. Я знаю, що дуже батьки переживають, коли ви от замахуєтесь на такі от рекорди. Що зараз кажуть? Відмовляють? Я безмежно їх люблю. Це найближчі люди, які самі найтяжчі. Вони і, власне, мої друзі, які в самі найтяжчі часи були зі мною поруч, бо там 20 років тому чи 25 років тому, як я поламався, це була надскладна ситуація, абсолютно не рухався. І 8 років провів лише в тренажерних залах. У мене не було багатих батьків, які могли б мені забезпечити там гарне існування. Я вчився самостійно, окінчував університет, заробляв перші гроші. На сьогоднішній день заробляю великі гроші, плачу великі податки, чесно. І вони постійно були поруч, друзі були поруч, вони хвилюються, але вони їдуть зі мною, батько їде зі мною на Ла-Манш, буде поруч, підтримувати, тримати за руку. Ну, так, мама, звичайно, що надзвичайно хвилюється, але ж вона вже теж усвідомлює, що це мій вибір, і я ніколи не зупинюся, я буду завжди рухатися вперед, тому що у мене є ціль, у мене є бачення, у мене є бажання. І як би то і з інших уст, можливо, не звучало пафосно, у мене є глибоке переконання, що я можу і маю на це можливості змінити країну на краще. Ну, така історія. Я знайшла принаймні одного українця, який подолав Ла-Манш, це Ігор Ненько в 2006 році. Щоправда, перепливши, він сказав, що більше ніколи такого робити не буде. Пробувала переплисти Ла-Манш і Марія Крестьянова з Івано-Франківська і за перший раз. Це не вдалося. Але я так розумію, що така людина, як ви, людина з особливими потребами, напевне… Немає особливих потреб. Є, у нас зараз правильно кажуть, людина з інвалідністю. Нормальне відношення, да, зараз це записано у всіх законодавчих… Не перепливала і навіть не пробувала переплисти Ла-Манш. В світі поки що з такою серйозною інвалідністю ніхто не пробував. Взагалі тільки 1000 людей за всю історію перепливало Ла-Манш. І така історія, що на Еверест піднімалося більше людей, ніж у Ла-Манш. Франція заборонила перепливання Ла-Маншу зі свого берегу на англійський, тільки з англійського на французький. Вони вирішили, що забагато жертв, забагато летальних випадків. Це непроста історія. Непроста історія з холодною водою, там, непроста історія з течіями, дуже довгим перебуванням, активним перебуванням в агресивному середовищі морському. Але ще раз повторюю, підготовка триває багато-багато років, і ця історія вже вирішена для себе, що вона буде пробувати бути здійсненною, і ми до цієї мети рухаємося. Надзвичайно було важко зареєструватися, тому що черга на перепливання Ла-Маншу біля 5 років, одна людина перепливає, одна вона пливе, лише нікого більше поруч немає, є такий корабль, який тебе супроводжує. Ну і помічники, власне. І тому це індивідуальна історія одного успіху завжди. От, ну, я вам скажу так, ми впораємося.
Я не сумніваюсь, яка головна мотивація от цього рекорду майбутнього? Я в багатьох ефірах пояснюю, що мотивація, перш за все, для тих, хто думає, що йому важко. Хто поки що ще не вирішив, що треба брати на себе відповідальність. Треба робити вчинки, треба займатися собою, займатися своєю країною, брати на себе відповідальність. Це приклади, коли хтось, кому важче, має усвідомити, що є ситуації набагато складніші, і тим не менше ці історії успіху можливі. Тому треба не соромитися, не сумніватися. Точно, якщо ти ще не взяв себе в руки і, ну, гарний вираз, зранку проснувся, що ти зробив для країни, якщо ти ще цим не займаєшся, то ти маєш усвідомити на гарних прикладах, не лише моїх, бери і роби. Олеже, ви завжди, от коли ставите рекорди, присвячуєте Україні, українцям, але от мені цікаво, напевно, зараз буде таке більше політичне питання. Так. Зрозуміло, що ви даєте приклад, але як ви подивилися на результати президентських виборів, тому що багато хто сказав, що країна повертається в інфантилізм, країна повертається в бажання завтра і післязавтра мати все, повірити в диву і казку, а це не ті люди, які своїми руками готові будувати країну. Вони хочуть, щоб хтось будував. Ні? Ну, скажімо так, м'яко кажучи, я збентежений результатами. Але я кажу так, мабуть, і таку історію Україна має пережити, усвідомити, вийти з неї сильнішою. Я абсолютно не вважаю поганими людьми ті, які мають іншу думку. Я просто звертаюся до них, що в будь-якому випадку маєте усвідомити, за вас точно ніхто нічого робити не буде. Якого ви президента гарно не вибрали або депутата, ви маєте самостійно брати на себе відповідальність. Бери і роби, і тоді все буде гаразд в твоїй хаті, в твоїй оселі, в твоїй сім'ї, на твоїй роботі. От, українці, будьте українцями. Ну, така історія. От усі роки, що ви робите рекорди, що ви показуєте приклад, що ви доносите меседж, що потрібно багато чого робити своїми руками. З вас, ви бачите історії, коли люди, дивлячись на вас, повірили в себе і почали робити щось власними руками і для себе, і для країни? Та це цього надзвичайно дуже багато. До мене постійно звертаються, кажуть, що деякі навіть вже кажуть, що ми зростаємо на ваших прикладах. От, у мене дуже багато прикладів. Зараз ж я постійно тренуюсь у своєму місці, я постійно з людьми, там, займаючись своєю політичною діяльністю. І вони кажуть, от інколи, це абсолютно дуже багато звернень, ми інколи ранком лінуємося встати і зробити пробіжку. Але я згадую Іваненка і пам'ятаю, він же біжить, він же встав, він же зібрався, він же вдівся, в нього все вдає. Він зранку вже відтренувався, а я полінувався. От, так, неправильно. Це, до речі, починається маленька перемога себе, маленька, яка... Маленька, да. Це ж вони перше, це, саме найчаще це перемога над собою. І ці перемоги, маленькі кроки треба робити. Зранку ти зайнявся фізкультурою, а ти з більш світлою головою йдеш на роботу. Далі ти почитав книгу, далі ти послухав гарних людей, далі ти зробив хорошу справу. От тайці кажуть, ти погано прожив день, якщо ти не зробив хоча б одну справу, або навіть хоча б не посміхнувся. Ну, тобто, така історія. Добре, після Босфору ви запланували Ла-Манш. Що можна запланувати після Ла-Маншу? Розкажу. Давайте. Розкажу. Насправді, знову ж таки, поки це може бути виявлятися і звучати трохи неймовірно, але фізично і морально я, наприклад, готовий подолати космічну програму. Чому би ні? Впевнений, що ніяких проблем в космосі у мене з тим, що у мене не працюють ноги, не будуть, там не рухові. Тобто навантаження фізичне я готовий витримати, інтелектуальне я впевнений, що так само. І у мене є величезне бажання, мрія зустрітися з Ілоном і на цю тему з ним предметно поговорити. І я буду планувати після Ла-Маншу робити все від мене можливе, щоб ця зустріч відбулася. І за можливістю Ілон Маск знайшов бажання приїхати в Україну зі своїми технологіями. Тому що технологія врятує Україну, технології врятують Україну. Ми маємо рухатися на крок попереду всього того, що відбувається в країні. Не в ногу з часом, а набагато попереду. Інакше, якщо ми рухаємося в ногу з часом, ми відстаємо. Він це показує своїми прикладами. Він вперше полетів, йому так само ніхто не вірив, що він буде зробити приватну ракету, яка перша полетить в космос.
але він це зробив. Він ставить над серйозні задачі над собою, я так само ставлю над серйозні задачі перед собою. Знаючи вас, я розумію, що у вас вже точно визрів план в голові після Ла-Маншу і план зустрічі з Ілоном Маском. Поділіться, є якісь часові рамки, коли ви хочете зустрітися, коли ви хочете здійснити наступний крок? Зараз виконання двох задач. Перша – це серйозна підготовка до Ла-Маншу. Друге – над серйозна, не менш серйозна задача – це вибори на межі за мажоритарною системою в своєму мажоритарному окрузі. І після виконання двох цих задач десь восени є бажання знайти всі можливі варіанти, звернувшись до всіх, кого я знаю, міжнародних інституцій, міжнародних друзів, президентів багатьох країн, щоб знайти можливості домовитися на зустріч з Ілоном Маском. От ми зараз показуємо Верховну Раду і говоримо про майбутню Верховну Раду. Вочевидь, ви бачили соціологію, як хто туди проходить, які відсотки, що там буде, вочевидь, можливість у «Слуги народу» сформувати коаліцію, що там буде достатньо потужне представництво опозиційного блоку, так званої «п'ятої колони». Якщо ви потрапите в парламент, коли ви потрапите в парламент, як ви бачите от захист, свою функцію, свою місію, особливо, якщо парламент буде спрямований, ну, давайте зараз прогнозувати, на зовсім інші речі. Дивіться, я ж точно не перший рік уже в політичній системі. Я обирався вперше депутатом міської ради, мені казали, що це неможливо і що люди ніколи не оберуть людину з інвалідністю. За той самою мажоритарною системою обирався в обласну раду. І так само мені казали, що це майже неймовірна ситуація, ти потрапиш туди і нічого не зможеш змінити. На сьогоднішній день в своїй обласній раді ми зробили дуже багато змін. Ми запровадили конкурс громадської організації людей з інвалідністю. На минулому тижні на мою рідну Броварську школу було виділено 25 мільйонів гривень. І це не лише на мою школу, на багато інших проєктів. Збільшений бюджет. Ми прикрили всі корупційні схеми, такі, що стосувалися. Ну, у нас там були, на моєму приході була подача. Я в бюджетній комісії, значить, зариблення 80 мільйонів. Я кажу, куди ви будете зариблювати? В Дніпро будемо викидати. Ну, хто то посчитає. Або підвищення родючості земель 80 мільйонів. Або газета 80 мільйонів, яка навіть не випускалась. Тобто ми ці всі схеми вже давно прикрили, вони вже не працюють в Київській області. Я це вам авторитетно заявляю. Але наступний... тут інший масштаб. Тут Україна вся. Ну, я розумію, так що, ну, я глибоко переконаний, що не лише Іваненко потрапить в парламент з світлими, правильними і чесними ідеями. От, по-перше. По-друге, їх і в тій раді було немало, але вони не змогли між собою домовитися. Не було об'єднання і спільного пулу задля досягнення результату. Дуже хороші люди були в парламенті. Я можу перелікувати їх, ну, їх може було не більшість і не переважна більшість, але там, ну, мене немає жодних претензій до Маші Іонової, наприклад. Ну, там, і до багатьох інших, ну, це світлі, гарні люди. Але вони в спільний пул не об'єдналися. Ну, так, не така вже це велика й проблема. Заради об'єктивності будемо говорити про те, що це не найгірший парламент, принаймні точно, для українізації країни. Ми ж дуже багато зробили, слухайте, децентралізація, пільгові ці кредити. От багато недооцінюють, про це не кажуть. Але те, що Ощадбанк видавав оці теплі кредити і повернув тим чи іншим способом довіру до державної інституції, бо вони сказали, що вони повернуть 30% від цього пільгу. І повернули. Вперше держава не підвела тих, хто в це повірив. І це працює. Тобто децентралізація працює. Я вам скажу про свою нотаріальну контору. Щоб було просто зрозуміло на прикладах, що країна все одно змінюється, і парламент її змінювався. Всі знають, скільки 5 чи 7 років назад потрібно було витратити часу, щоб оформити земельну ділянку. Спочатку акт, потім отримати документи, потім переоформлення, потім новий акт. І це, ну, просто рік, це ти маєш ходити по всім інституціям. Я зараз авторитетно, знов-таки, як професійний юрист та нотаріус, вам кажу, що під ключ усіма документами моя нотаріальна контора робить договір куплі-продажу земельної ділянки за 40 хвилин. І все, людина більше нікуди не ходить. Вона прийшла, здала документи. А через годину максимум пішла з усіма документами і справа закінчена. То де рік, а де 40 хвилин? Тобто зміни точно є. А зміни, я впевнений, невідворотні. Ми рухаємося в бік європейськості. Ми рухаємося до стандартів Європи, але рухаємося поки що повільно. Дуже повільно. Відстаємо. Не обертаємося направо-наліво, не шукаємо лавочку посидіти, рухаємося, ніяких лав, вперед, лише вперед до досягнення великої мети. Успішна країна.
Ну, оскільки ми вже трішки заглядали в майбутнє, я маю на увазі з Ла-Маншем, давайте ще далі заглянемо в парламент, ваші ініціативи перші і рішення. Так, послухайте, у мене цих ініціатив, у мене 3 роки поспіль професійно навчають реформуванню системи охорони здоров'я. Ми навіть випустили книжку «Аудит системи охорони здоров'я» і що треба першочергово зробити раз, два, три. Зараз Уляна рухається правильно, від'єднує первинну медико-санітарну допомогу від вторинної. Але там настільки багато неузгоджених моментів, де витрачаються дарма гроші, на цьому навіть ніхто не краде, там не заробляє, вже про це не кажу, там мільярдні ресурси. А медицина, якій найпрофесійніші люди мене навчають уже 3 роки. Реформування судової системи – це моя пропозиція. Цю пропозицію вже обговорював, ми писали концепт з найфаховішими, в тому числі і моїми друзями з Аспену, муніципальні суди. На муніципальний рівень, там, де передані повноваження сьогоднішній день громадам. У мене в громаді в Броварах 1,5 мільярдний бюджет. Нехай громада думає про те, щоб вона мала можливість замовляти собі суддів і виконавчу службу. 80% справ, які розглядаються в судах, вони можуть розглядатися без других, третіх інстанцій. Це дрібні справи, це спори між сусідами, це дорожні спори, там штрафи і так далі. Це має все розглядатися дуже швидко, дуже якісно. Судді за великі гроші, яка їм буде замовляти громада, а якщо він не буде справлятися, і громада буде казати, що це поганий суддя, має наймати іншого. І ці пілотні проекти так само можна запустити. Ну, по людям з інвалідністю, я вам кажу, там безліч пропозицій, я можу довго перераховувати. Вони всі, до речі, подані до Кабінету міністрів, до Громадської ради при Кабінеті міністрів, що треба робити, щоб швидко змінити історію з проблематикою людей з інвалідністю. Ну, власне, так далі і так далі. Мене зараз професійно так само навчають в галузі енергетики. Ну, роботи просто почати і закінчити. Почати треба і досягнути результат. Олеж, дуже вам дякую за ваш настрій, за ваш позитив, за ваші рекорди і за те, що навчаєте, правда, людей правильним речам рухатися потужно, вірити в себе, вірити в Україну і будувати Україну. Дякую, вас ще раз святом. Олег Іваненко, рекордсмен світу з паралімпійського плавання, був гостем цієї частини інформаційного ранку, інформаційного дня. Завтра почну бігати. Зараз йдемо на трансляцію Верховної Ради. Вони там розглядають, уже 100 правок залишилося розглянути до законопроекту про тимчасові слідчі спеціальні комісії. Сьогодні вони планують його проголосувати. Дивимося.